зробили для нас середня освіта є пріоритетом, і ми працюємо в тісній комунікації з профільним міністерством освіти та науки. В рамках програми великого будівництва Офіс президента уряд постійно ставить нам завдання. Ви знаєте всі чудово ті школи, які ми оновили у 2020 році. Зараз на 2021 рік так само у нас стоять амбітні плани. І ми змінюємо взагалі підхід і саму концепцію. Звичайно, що ми будемо добудовувати ті школи, освітні заклади, які у нас потребують цього щодо термомодернізації, так, точкового заміни харчоблоків. Це окреме питання щодо харчування у закладах освіти. Я на цьому так само зосереджу свою увагу. Щодо зміни підходу, то зараз Офіс президента, Державний фонд регіонального розвитку, Міністерство розвитку громад та територій говорить про те, що якщо ми беремося за модернізацію якогось навчального закладу, наприклад, школи, так, то ми маємо зробити повністю капітальний ремонт, починаючи із зовнішнього вигляду термомодернізації, заміни всіх систем живлення, енергопостачання тощо, повністю віддемонтувати внутрішні приміщення, закупити повністю нове обладнання для того, щоб діти фактично зайшли у нову абсолютно будівлю.